Славні господарі цього дому, вітаю вас Божими словами. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми прийшли до вас до хати, щоб весілля розпочати. Щоб весілля розпочати, на добрий день вам заграти. Бажаємо це весілля гарно розпочати, ще краще його закінчити. Ну а ми, музиканти, починаємо цю забаву музичним вітанням. На добрий день! Музики заграли зраненька, і так сколихнулося у мами серденько. Тому що сьогодні донечку вінчає, і на сімейне життя благословляє. І в батька також сльоза покотила, сьогодні вінчається рідна дитина. Одіне в обручку у храмі святім, і назавжди буде з чоловіком своїм. Ну а музиканти хочуть сьогодні батьків привітати, за те, що Бог дав вам цей день дочекати. І маршу заграти ми хочемо для вас, цю радісну днину, цей радісний час. Не нарушати, дружки мають по 8 разів поцілувати музиканти. Мене просто без бубен, бубен, Ігор, бубен сікідай. Дуже така гіра велика, дивіться. Не велику, в другий бік? Так, на другому разу, це було багато. Бугаю, що очі та дзеркало душі дівчини. Ну що, а ми хочемо побажати усім файної, веселої забави, родині, сусідам, всім гостям, які будуть сьогодні на весіллі. Файно розпочати, ще краще закінчити. Ну і граємо для вас. Тепер дивіться, бо жінки вас у виді, на другий день так будете ходити сілечки посиділи. Грати, грати, грати. Треба зробити тако. Постарайте трошки.